Прогноз погоди на 22 квітня. День неділі – п'ятниця. Схід сонця о 5 годині 48 хвилин. Захід – о 19 годині 52 хвилини. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде 16-та місячна доба. За народним календарем 22 квітня вшановується пам'ять святого мученика Вадима Архімандрита. У давнину у цей день розпочинався вигін худоби в поле. У селян була традиція 22 квітня обходити джерела і проговорювати: «Підземна водиця, відкриваємо тобі шляхи зовні». Наші пращури помітили, що можна очікувати сухого літа, якщо до цього дня ще не встановилася стабільна тепла погода. А ось якою буде погода 22 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 22 квітня 2016 року у Миколаєві та області ясна сонячна погода, без опадів. Вітер південно-західний – 3,8 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчику. Вологість повітря – 65%. У Миколаєві нічна температура – плюс 6, а в день – плюс 15. На території області у Первомайську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс 5, плюс 11. А в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 14, плюс 18. Це був прогноз погоди, хорошого вам настрою, на все добре!